У Неліпині на Свалявщині відбулося сесійне засідання, на якому оголосили результати виборів депутатів Неліпинської сільської ради вже в об'єднаній громаді. З виборів депутатів Неліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області, в якому взяли участь 1810 виборців, що становить 46,92% від загального числа виборців, із 96 кандидатів було обрано 22 депутати Неліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області першого скликання. Депутатам вручили відповідні посвідчення. Також на засіданні дізналися, хто став новообраним Неліпинським сільським головою. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись до Конституції України та законів України, сприяти втіленню їхнього життя, охороняти права, свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Опісля провели таємне голосування за обрання нового секретаря Неліпинської сільської ради. Ним стала Світлана Мореляк, яка отримала 19 голосів. Втім, якщо із цим рішенням згодні усі, то от щодо кандидатури заступника голови Неліпинської ОТГ новообраний депутат від Ганьковиці не погоджується. Більшість нашого села не буде довольна цю кандидатуру на заступника голови Мадяр. Подальшому не знаю, як буде складуватися у нас робота із депутатами, але я бачу, що на першій сесії не учитується наша думка. Села Неліпино, Ганьковиця та Сасівка утворюють Неліпинську ОТГ. Втім, за словами депутата, Ганьковиці варто приєднатися до Полянської громади. Ганьковиця, наше село, воно географічно розташовано віддалено від Неліпина. І я думаю, що завжди буде учитуватися більш думка Неліпинської сільської ради, ніж наша думка. І переважно більшість вони мають у депутатському корпусі. Що я бачив у цій об'єднаній територіальній громаді Полянської ОТГ більш перспектив для нашого села, тому що в нас є з ними багато спільного.